Луганчанка Анастасія Мухіна планувала, що її життя на пенсії буде спокійним і забезпеченим, і докладала до цього великих зусиль. Коли на заводі, де вона працювала, перестали давати платню, жінка поїхала на заробітки. Зароблене вкладала в ремонт квартири. Вона і подумати не могла, що одного дня у неї все це відберуть. У 13-му року були росіяни, наводнили Луганськ. Вони були повсюду. Вони стояли відкрито з палатками проти обласної ради, горисполкому, російськими флагами. І коли прийшов час, це в 14-му року, Крим анексували і ввели в состав Росії. На другий день я в інтернеті прочитала, що вся продукція вже випускається за знаком Росії. Після референдуму багато градів стояли на Луганські, там за вулиці 30 років перемоги. Є лісосмуга, за лісосмугою стояли гради. Це їх можна було побачити в вікно поліклініки. Почалися такі обстріли страшні. В липні, початку липня, не стало світла. Не стало води. Люди ходили по воду кожен день під обстрілами. Я проходила кожен день, щоб привезти води по 10 кілометрів. Це привезти води 25 літрів. Одного разу мені, я дуже багато розпрашувала у цих же бойовиків. Ну, підходила к ним таким чином, що вони мені розповідали. Одного разу, значить, бойовик мені каже, а він вже осінь, це в 14-му, в шльопках військовому, глаза вилупив, біжить, я говорю, тебе затримає патруль. Що ж ти не по формі? Він мені відповідає, мати, таке я бачив, що я не знаю, мені потрібно алкоголь, щоб це якось заглушити. Я говорю, що сталося? Він каже, бульдозером загортали тіла, говорить, і вбитих, і були ще живі. І людина, яка, каже, согласилася спочатку, ну, водій цієї машини загорнути, він почав відмовлятися, але під дулами автомата він це зробив. Говорить, це, говорить, таке становище, що, говорить, краще його не бачити. У 14-му року я через чертежний трафарет такий, де там цифри, алфавіт. Я почала писати листівки, що Україна ніколи нас не залише, що це українська земля і треба боротися за неї. Розповсюджувала там, де в почтовий ящик тоді, що почтові ящики, в будь-який під'їзд можна було зайти, вони не закривались, тому що не було електрики. На стовбах вішала, малювала смужки жовто-блакитні теж. На початку 2015-го по дорозі з банку Анастасія Мухіна розговорилася з жінкою в автобусі. Як виявилося, та працювала з українськими військовими, тож жінки обмінялися контактами. І згодом Анастасія Мухіна зустрілася з нашими розвідниками. Я
на планшеті показала, де знаходяться розташування військових, де саме і техніки. І кажу, мені потрібні листівки. Вони кажуть, ну, у вас же ж уже вік такий. Я говорю, нічого, говорю, я багато ще можу зробити, тому що для мене це неприємно і неприємлимо, що російський чобіт топче нашу батьківщину. Крім листівок, вони мені доручали, ну, як розташування, передвіження військових техніки по городу. Там, якщо потрібно, то в Краснодон з'їздити, в Ніколаївку, по області так. Це я все передавала. Вони хотіли мене познайомити з іншими людьми, які працювали на українську армію. Я сказала, ні, не треба мене знайомити, того, що я за себе знаю, що я нікого не здам. А люди молоді, хто там, можуть не витримати і розказати. Як передавати ці свідчення, я придумала сама. Це було зв'язано з дачами, огородиною, садибою все. Ну, ми так розказали, домовилися, що це буде значити. То, що там було дві бригади в основному, які працювали з Росії. І треба було їх теж відзначати, і номера, все це. Все ми це домовилися. І десь лютого 15-го року я вже почала працювати з військовими. 3 роки Анастасія Мухіна допомагала українським розвідникам, передавала дані, продовжувала клеїти листівки. Але одного дня вона втратила пильність. 18-го, 8 лютого в мене ще ставалися листівки. І якраз прийшла смс-ка, що можна отримати пенсію, ту пенсію. Я пішла. Ну, розповсюджували листівки, отримала пенсію, пішла далі ще. І якраз, може б ніхто би не замітив того, що на Турції я з боку до будинка розташувала ці листівки і їх зафіксувала на телефон. І побачила людина, яка працювала на той момент в ОБОП. Там це відділ, який працює по борьбі з бандитизмом, з тероризмом і всіми. Його заінтересувало, що я сфотографувала. Він вискочив з дому, подивився, ну, побіжав за мною. А я листівки положила в книгу «Тата Туташхія». Ну, питає, що у вас в Сакулі. Я кажу, книжка «Тата Туташхія». Він вириває в мене пакет цей і дивиться, там листівки. Телефон там теж були раніше. Так мене затримали. Затримали от з 8 по 10. Вони мені не давали оці майже 3 доби мене допитували. Мене допитували в моїй кімнаті.
кайданки, руки за спину, кайданки наділи. І казали, ви нічого не хочете зізнаватися, ми вас на двері підвісимо. Вони вже отак поцепили, але не відпустили. І вдруг їм дзвінок. Вони знімають мене з дверей. Ну, я ще з тілом не, ну, а руки викручені, тому що ця рука в мене по сей час, як не так поверну, ну, страшна боль. І от давайте, давайте зізнавайтеся. Я написала, що я можу взяти на себе то, що я, на чому мене поймали, на двох листівках, що я повісила дві листівки. Так, в мене були листівки в кімнаті. Я їх знайшла. Так, в мене була вибухова гета, але я її нівідкуди не переносила. Ну, ні слідчий, ні суд на це увагу не... Я з 13 осталося 6 статів, які і далі пішли, по яким мене і судили. Рішення окупаційного суду було нещадним – 16 років тюрми. За шпіонаж, виготовлення вибухівки тощо. Із них жінка провела не 16, а 2 роки в місцевому СІЗО. Але і вони далися жінці надзвичайно важко. Майже за два роки, 680 днів, які я провела там, я була, може, 2 неділі тільки не в камері. Як кажуть, на прогулянку виводять, це ж та же камера. Ти бачиш тих людей, з якими сидиш, тільки зверху сітка. І все. Так же ж засоби, все, і зверху ходять ці бойовики, дивляться, що хто робить. А коли возили в суд, не давали ні ліки, в туалет не давали сходити. А тоді брали мене з башликом в пальто, і вони мене отак за цей башлик схватять, я ногами не достаю. І отак кидають в автозак. І в пройом двері я билася головою, тут є шрам навіть, і падала на коліна. Коли виводили на слідство, на суд, це в 6.15 уже нас пускали на бокса. Коли приїжджали за нами, нас вели в кімнату, де ми роздягалися повністю. Ну, як кажуть, в чому мати народила, це все було під камерами. Заставляли мало того, щоб ти присідав, ну, мене 3 рази, а інших по 5 разів. Так же ж вони не тільки з жінками це робили, так же ж і з чоловіками робили. Кожну неділю 2 рази вивозили на допити. На допити – це вже де будинок «Беркут», там на 4-му поверсі цей відділ. По боротьбі з тероризмом і все. Туди мене вивозили, допрашував там чеченець. Руками так не били, але вони мене кидали так об стінку, що я по неї сповзала. Їжа була неможливо її їсти взагалі. Хліб
верхушка тільки прожарена, а там все, що і вода може йти. Каші, каші. Якщо 5 минут вона постояла, вона становиться як камінь. Я не знаю, що можна туди. А коли возили борщ, це такий дурний запах стояв, що неможливо. Анастасію Мухіну звільнили під час останнього обміну полоненими 29 грудня 2019 року. Вона, як і інші звільнені з полону, повернулася без документів, без грошей на проживання, без житла і з підірваним здоров'ям. Мене зустрічала донька моєї сусідки. Зустріли вони мені, дали кої-які речі, дали мені бивший, ну, телефон, який тільки могла позвонити. На інтернету нічого не було. Ну, мало того, у мене ж і документів ніяких, того, що все позабирали. Ні, трудову оставили. Далі почалось у нас обстеження. Ну, ми попали в відділ гінекології. І перш... Феофанія. Феофанія, так, Феофанія. І я все просила, і що в першу чергу, щоб нас провірили на ці всі вірусні захворювання, і СПІД, і туберкульоз, і того, що зо мною проживали туберкульозні, зо мною проживали ВІЧ-інфікційовані. Я не знаю, якими ще вони захворювання боліли. Як допомогу звільненим заручникам жінці виділили 100 тисяч гривень. На час реабілітації її тимчасово поселили в гуртожиток на Лук'янівській, 77. Але стався локдаун, потім зміна власника гуртожитку і Мухіну просто виставили за поріг. 2 роки вона жила в хостелах, винаймала ліжко-місця, поки не домоглася обіцяного місця в гуртожитку. Кімната, 4 койки, піти в туалет можна йти на кухню, там ще друге місце йти, спуститися в щось, та купити можна з 4-го поверха, я з цією палочкою. Це тимчасово, тимчасово. Оце, що зробила держава, дала 100 тисяч, дала паспорт. І все. Останнє я роблю сама за свої кошти. Уже скільки пройшло, статуса немає. До нас відносяться як просто внутрішньо переміщеної особи. Людина, яка взяла свої речі, переїхала на підконтрольну територію України і в будь-який момент може поїхати на окуповані території, подивитись на своє майно, яке там залишилося свободно, вона може переміщатись туди, подивитися на те, що там батьки заховані. Ми такої можливості не маємо. Це одне, що нас відлічає від тих внутрішньопереміщених осіб. Нам потрібен статус. У грудні цього року Анастасії Мухіній призначили стипендію імені Левка Лук'яненка. Зараз вона усіма силами прагне отримати статус учасниці бойових дій. То, що я дійсно захищала незалежність України, щоб у мене був документ, що я дійсно це робила. Законодавством не передбачено присвоєння цього статусу особам, які співпрацювали з військовими анонімно. Тож жінка намагається визнати факт участі в АТО через суд. Мухіна не збирається зупинятися, хоч і отримує відмови в судах. Але зізнається, часом їй не вистачає моральної підтримки зі сторони людей у мирній Україні. І не один раз я чула від державних цих службовців,
які тобі кажуть в обличчя. А що ви там ото робили? На що ви лізли, куди вас не просили? Я говорю, це що? Хай би окупант далі окупував території. Ви хто така? А я громадянка України, яка не може перенести то, що твою оселю вселяється хто-то, що тебе викидають, що тебе розтоптують. І якби не такі, як ми, і не військові, які стояли, яким ми допомагали, то окупант би був, мабуть, біля польського кордону.